Зараз давайте поговоримо про ситуацію на півдні нашої країни. Про це дізнаємось начальниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк. Вона вже з нами на зв'язку. Пані Наталію, вітаю, дякую, що з нами. Розкажіть нам, будь ласка, останні новини, ваш аналіз ситуації на півдні. Слава Україні, вітаю вас. Ситуація залишається досить складною. Ворог продовжує атаки, в тому числі і атаки з повітря, намагається атакувати керованими авіаційними бомбами напрямок Херсонщини на Береславському напрямку. Також продовжує обстріли і з Кінбурнської коси, зокрема по Чакову, вдарив важкою артилерією і є влучання в житловий будинок, там спалахнула пожежа, зараз рятувальники працюють. Це говорить про те, що вони намагаються тримати таку марку, що від них безпосередньо залежить вирішення питання щодо можливості функціонування міжнародних транспортних шляхів в Дніпробузькому лимані і в тому числі і залучення їх до зернової ініціативи. Скажіть, будь ласка, також хотілося запитати у вас, що відбувається в акваторії Чорного моря, тому що теж багато повідомлень і ніби про, зокрема, передають про ніби збиття одного з катерів російських, як кажуть, українськими безпілотниками. Зараз, перепрошую, не встиг підготуватися, сказати, яке саме медіа про це повідомляє. Будь ласка, можливо, вам щось про це відомо. Ситуація в Чорному морі залишається досить напруженою, як і загалом ситуація на півдні, оскільки ворог намагається маневрувати корабельним угрупованням, змінюючи в тому числі і кількісний склад. Але наразі в Чорному морі перебуває 9 кораблів, серед яких немає ракетоносіїв, вони заведені в пункти базування. Пам'ятаємо про те, що повернення їх на рубіж пуску ракет може зайняти 2-3 години, і відповідно до цього стежимо і за активністю тактичної і стратегічної авіації ворога. Як правило, ці події пов'язані, і появлення ракетоносіїв на чергуванні передує якраз саме ракетним атакам або підвищеній повітряній небезпеці. Ну і також про Херсонщину більш детально. Що стосується збиття катерів, давайте дочекаємось офіційної інформації, тому що багато повідомлень зараз ширяться, в тому числі і з посиланням на російські ЗМІ. А ми пам'ятаємо з вчорашнього буквально прикладу, що саме з метою компрометації України як країни, яка забезпечує безпеку зернових коридорів на фоні функціонування і проходу караванів, ворог намагався дискредитувати здатність України забезпечувати цю складову саме через фальсифікації щодо псевдоатак в виключній морській економічній зоні Туреччини, зокрема. Дійсно, будемо чекати більш детальної інформації. Ще хотів запитати, якщо у вас є час, стосовно того, що відбувається на території Херсонщини, саме на окупованій частині цього регіону. На окупованій частині, в принципі, ситуація достатньо стала. Ворог продовжує тиснути на мирне населення, збільшує кількість блокпостів саме через те, що постійно маневрує своїми силами та засобами. А для того, щоб інформація про це не переходила до сил оборони, вони намагаються максимально фільтрувати все населення, яке так само мандрує через транспортні шляхи. Зокрема, люди намагаються виїхати самостійно, там, де приймають рішення про евакуацію, не пристаючи на пропозиції окупаційної влади, тому що вони формують виїзди безпосередньо в ті населені пункти, де це вигідно окупаційним військам для того, щоб створити живий щит, або для того, щоб формувати і латати дірки демографічні вже за поребриком, там, де їм пропонують оселитися в Воркуті або Магадані. Дякуємо дуже. Це була Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.